Добрий вечір. Телевізійні новини Миколаївщини продовжують для вас свою роботу. Час підбити інформаційний підсумок дня. Розповімо про події, які сталися сьогодні в місті та області. Я Наталя Забазнова, а на початку – коротко про головне. У Миколаєві співробітники Служби безпеки України затримали двох проросійських шпигунів. Звільненому з посади начальника слідчого ізолятора Роману Цибулі сьогодні обирали запобіжний захід. Йому інкримінують хабарництво. Нове обладнання для дитячої онкогематології сьогодні передали благодійники. Про ці та інші події більш докладно. У Миколаєві співробітники Служби безпеки України затримали двох чоловіків, які працювали на розвідників Російської Федерації. Затримання відбулось 19 червня. Співробітники СБУ встановили, двоє місцевих жителів за завданням російської військової розвідки створили агентурну мережу з місцевих мешканців, які, зокрема, здійснювали збір інформації про суспільно-політичну обстановку у Миколаєві, діяльність місцевих патріотичних організацій, дислокацію та переміщення підрозділів Збройних сил України, військової техніки, їх залучення до проведення операції об'єднаних сил на сході України. Після проведених обшуків у них вилучено численні підтвердження їх протиправної діяльності, топографічні карти Миколаївщини та взагалом півдня України з вказанням важливих інфраструктурних вузлів регіону. Крім того, чернетки із інформацією про патріотичні кола та громадських активістів Миколаївщини. Крім того, значну кількість агітаційної продукції, що стосується російської сторони та так званої російської весни від 2014 року, а також певну кількість незареєстрованої зброї та засобів ураження. Дії затриманих кваліфікують як державна зрада та шпигунство. Чоловікам загрожує покарання позбавлення волі строком до 15 років. Наталя Забазнова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. У Центральному районному суді міста Миколаєва обрали запобіжний захід звільненому з посади начальника ізолятора, слідчого ізолятора Роману Цибулі. Чоловіку інкримінують отримання неправомірної вигоди. Підозру оголосили 19 червня, проте Романа Цибулю під варту не взяли. Йому закидають неслужбові відносини із арештантами, а саме сприяння поліпшенню умов їх перебування в ізоляторі. Цибулі Арведій умисно бажаючи знає реальні наслідки у вигляді порушення внутрішнього режиму перебування в'язаних осіб у слідчому ізоляторі, прийняв від Уварова ЄС та Сакарішвілі АГ пропозицію та обіцянку неправомірної вигоди в формі талонів на пальне в кількості 1000 літрів. За надання стосовно сприяння у забезпеченні Уварової Сагарішвілі АГ, а також іншим настановленим розсиленням ув'язненим особам можливості безперешкодного пересування по камерах слідчого зряду. Захист вимагав залишити підозрюваного під особистим зобов'язанням. Прокуратура – цілодобовий домашній арешт на строк 60 діб, аргументуючи таку необхідність низкою ризиків. Це може здійснюватись вплив на працівників Миколаївського слідчого ізолятору, які були тривали час підлеглими Цибулі Роману, підозрюваного Цибулі Романа Васильовича. Може здійснювати на них вплив як на бувших підлеглих, а також через них впливати на осіб, які перебувають і надалі в слідчому ізоляторі у статусі ув'язнених. Під час обшуків в слідчому ізоляторі в робочому кабінеті Романа Цибулі виявили талони на 200 літрів пального. Проте, за інформацією правоохоронців, які проводили негласні слідчо-розшукові дії, талонів мало бути на 1000 літрів. Так, дійсно, під час проведення обшуків в службовому кабінеті були знайдені талони на пальне. Однак, на даний час органи досудового розслідування встановлюють, чи мають зв'язок ці талони з тим, що були запропоновані і пропозицію отримання яких висловив підозрюваний Цибуля. Звинувачення, а це представники військової прокуратури та Служби безпеки України, на думку захисту, надали матеріали, частина з яких не відповідає законодавству. Надано витяг з ЄРДР за частину 1 статті 368 ТК України
Хочу нагадати, за зазначеною частиною зазначеної статті заборонено проведення негласних слідчих пошукових дій. Принаймні, стороні захисту не надано іншого витягу СРДР, якщо була тяжка стаття, яка дозволяє проведення не СРДР. Володимир Тимошин запропонував суду відправити матеріали провадження на доопрацювання. Але така ідея підтримки в залі суду не знайшла. В результаті Роману Цибулі обрали запобіжний захід у вигляді домашнього арешту у нічний час на строк 60 діб. Олександр Гордієнко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Конфлікт через паркувальне місце закінчився стріляниною. Перед готелем Миколаїв стріляли двоє чоловіків. Євген Чоботарьов – очевидець події. Розповідає, як все відбувалось. Ми їхали заступати в наряд на Конюшиновий міст. Повернули з Великоморської на проспект. Там були пробки і чимось стрілянина. Спочатку багато людей, там діти були ось тут. Почали стрілянину. Спочатку подумали, що можливо навчання, бо зараз в місті проходять навчання. Ми проїхали, розвернулися і швидко приїхали сюди. Виявилося, що дві людини не поділили місце і у них почався легкий конфлікт. Спочатку вони почали руками якби один одного штовхати. Після цього вже пішла вхід зброя. Поранених немає. Зброя, яка була у чоловіків, травматична. Дозвіл на неї затримані показали поліцейським. Один з учасників події повідомив, що тут буде на місці паркування біля готелю Миколаїв буде здійснюватися посадка дітей на автобуси та відправка їх до табору відпочинку. І інший учасник під'їхав на своєму транспортному засобі. Той зробив йому зауваження, попросив, щоб від'їхав. Також зараз під'їде автобус і будуть діти в автобусі сідати. На що той повідомив, хто ти такий, що ти мені будеш забороняти, закрив автомобіль і пішов по своїм справам. Громадянин, який просив, щоб він від'їхав, номерний знак з автомобіля зірвав, даби провчити цього громадянина. Це побачив, що той зірвав у нього номерний знак з автомобіля. Вийшов на них перший раз словесна перепалка, потім штовханина, потім вже стрільба із травматичною зброєю, на що в них є дозвіл. Ані ті, хто почав перестрілку, ані ті, в кого стріляли, відмовляються розмовляти із журналістами. Чоловіків затримано та направлено до відділу поліції для з'ясування всіх обставин події. Очевидців опитують. Відео з камер спостереження вилучили там, опрацьовують. Євгенія Голубова, Артем Поліїбов, телевізійні новини Миколаївщини. На проспекту Центральному водій маршрутного таксі збив чоловіка, який помер на місці. Тіло чоловіка лежить на пішохідному переході біля зупинки Мала Морська. Речі, які були при ньому – окуляри, телефон та черевики – розкидані на відстані 100 метрів. На даний момент відомо тільки те, що водій автомобіля маршрутно їхав по проспекту Центральному з боку вулиці Судового напрямку вулиці Радянської в правій смузі проїзної частини. Та допустив наїзд на пішохода, який перетинав проїзну частину справа наліво, відносно меж проїзної частини. Зараз вилучаються відеозаписи з обставинами пригоди. Більш детально потім можна буде давати коментарі. Місце події оглядають та проводять експертизи. Інформацію внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань. Водію маршрутного таксі загрожує позбавлення волі на срок від 3 до 8 років. Я спілкувався попередньо з очевидцями, які вказують на те, що на червоний сигнал світофору переходив пішохід. Але на даний момент я ще їх не допитував, тільки з одним очевидцем спілкувався в усному порядку. Водій у стані шоку і відмовляється розмовляти з журналістами. Слідство триває, обставини події з'ясовують. Євгенія Голубова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Благодійники передали відділенню онкогематології Миколаївської обласної дитячої клінічної лікарні кисневий концентратор. Обладнання вартістю 170 тисяч гривень 2 місяці тому замовили у Сполучених Штатах Америки. Вчора отримали замовлення і сьогодні передали лікувальному закладу.
Три місяці тому лікар-стоматолог Артем Соловйов запропонував друзям реалізувати благодійний проект. Його ідею підтримало близько 30 миколаївців. Когда поднялся вопрос, какой благотворительный проект бы мы могли организовать. Коли постало питання, який благодійний проект ми могли б організувати, як могли б допомогти місту, то ми пригадали одразу дітей і про те, що обладнання гостро не вистачає. І Артем, так як він обертається у галузі охорони здоров'я, то він запропонував, а ми всі підтримали. За три місяці благодійники за допомогою публікацій в соціальних мережах зібрали 360 тисяч гривень. За ці гроші придбали електрокоагуляційний ніж для хірургії, три інфузійні насоси та портативний електрокардіограф. Все обладнання вже у дитячому онкогематологічному відділенні і функціонує. Тобто на це у нас уходить буквально 3 хвилини, щоб повністю зрозуміти. Таким чином це у нас триває буквально 3 хвилини, аби повністю зрозуміти, що з серцем дитини. Тому що хіміотерапія позначається на серці по-різному. Інколи виникають ситуації, коли кардіограму треба зняти достатньо швидко, аби надати допомогу ту, яка необхідна. Анна Кашпуренко з 3-річною донечкою в лікарні 1,5 місяці. 2 тижні тому до діагнозу тромбоцитопенія. Аналізи показали важкий імунодефіцит та тяжку бластичну анемію. Потрібна пересадка кісткового мозку. А поки збирають документи до МОЗу, приходять терапію у Миколаєві. За допомогою інфузійного насосу, який їй подарували благодійники. У нас крапельниця 3 рази на день, антибіотик капаємо. І дуже зручно, тому що швидкість виставлена. Не треба рахувати крапельки сидіти, а можна зайнятися дитиною, можна пограти, можна піти приготувати поїсти. Апарат, який благодійники передали лікарні сьогодні, кисневий концентратор, оплатили першим і чекали найдовше – 2,5 місяці. Після консультації з лікарями зупинились на американській версії. Так як раніше таких апаратів не було, і це спеціально в лікарні є кислородне. Так як раніше таких апаратів не було, для цього в лікарнях є кисневі станції. Там балони, трубки йдуть до відділення, потім через ці трубки підключаються. В цьому апараті переваги такі, що він мобільний, безшумний, може працювати рік цілодобово. Данный аппарат, он необхідний в лікуванні дітей і является. Даний апарат, він необхідний для лікування дітей. Він є одним з методів лікування і відновлення діточок, між іншим. Хотів висловити вдячність з цього приводу. Благодійний проєкт від ідеї до реалізації тривав 3 місяці. До нього долучилися люди абсолютно різних професій – лікарі, дизайнери, фінансісти та бариста. Поки свою діяльність поставили на паузу. Втім, рахунки не закриті. Щойно зберуть гроші, знов придбають нове обладнання. Марія Савицька, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Від новачків до гросмейстерів. У Миколаєві стартував шаховий фестиваль «Миколаїв Chess Fest 2018. Спортивний захід включає у себе 6 турнірів. Учасники представляють 10 регіонів України. Шахові змагання, які входять у «Миколаїв Chess Fest», проводять 20 років. Торік організатори об'єднали турніри, а їх 6 – у єдиний фестиваль. Ми в основному проводимо це для наших дітей, для миколаївських, для того, щоб вони змогли стати сильніше у плані шахової майстерності, познайомитися з новими друзями з інших міст і присвятити канікули шахам. Окрім досвіду, який отримують, учасники мають й інші мотивації. Той, хто виступить якнайкраще, зможе виконати нові свої спортивні розряди, зуміє підвищити свій рейтинг, національний рейтинг. Ну, в турніри з рапіду та бліцу будуть обчислюватися міжнародні рейтинги. Данило Мазно родом з Миколаєва, але 2 роки тому родина переїхала до Києва. Шахами займається 5 років. Має 1-й розряд. Участь у фестивалі бере з кількох причин. Я приїхав на цей турнір, щоб, ну, по-перше, тут гарні призи, тут доволі сильний склад і щоб нормальні суперники для мене. Граємо, виграємо. Граємо, виграємо, перемагаємо. Мета – стати гросмейстером. 8-річний Михайло Ніколаєнко приїхав з Києва. Бере участь у 2 турнірах – з класичних шахів і у бліці. Скільки я займаюся шахами? З 1 березня займаюся. Я вирішив взяти участь у цьому турнірі, бо я вирішив перемогти. 10-річний Андрій Балицький – шахіст з Миколаєва. Має 2-й розряд. Бере участь у турнірі «Шахові надії України». Я хочу з
запрацювати другий розряд, щоб йти далі до кандидата майстра спорту. У другий день фестивалю розпочнеться турнір «Меморіал» імені Олександра Волчка, де виступатимуть гравці від 6 до 77 років. Призовий фонд змагань – 45 тисяч гривень. Головний переможець, крім грошей, виграє безкоштовний тур Європою. Участь у Ніколаїв Chess Fest 2018 візьмуть 200 спортсменів. Турніри триватимуть 7 днів. Володимир Сипанов, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогоднішній випуск програми «Тема дня» буде присвячений питанню виконання закону про працю. Чи покращив новий порядок контролю ситуацію із працевлаштуванням на Миколаївщині? Наскільки змінилися права інспекторів праці з новим порядком? Та як управління бореться із нелегальними працівниками у зонах відпочинку Миколаївщини? Ведуча «Теми дня» Катерина Лисюк говоритиме про це із першим заступником начальника управління Держпраці у Миколаївській області Яною Скурацькою. Початок прямого ефіру о 19:20. Телефон 47 74 72. А я прощаюся з вами. До наступної зустрічі.